колотило. Так, 4 червня 2022 року ми знаходимося на одній з земельних ділянок біля Чорного моря на Одещині. Люди обробляють здесь свій огород. Приїхавши сьогодні роботи на земельній своїй ділянці, обнаружили кусок ось цієї непонятної труби з кучою мікросхем. Ракета чи не ракета, так наразі сказати невозможно. Зателефонували до поліції, зараз приїдуть спеціалісти і будуть виясняти, що це таке. Місце знаходження невідомого пристрою було огороджено за допомогою стрічки сигнальної. Поліціянти записали всі деталі, сфотографували та визвали саперів, які будуть з'ясовувати, що за пристрій і від чого він. Роман Вершиніза, десь на Одещині, Альтернатива Орг.